Від сьогодні, щопонеділка, оці Жапарі, ми будемо обговорювати найбільш актуальні теми, аналізувати найбільш важливі події. Так, автор та ведучий в одній особі Олександр Коваленко готується до першого прямого ефіру – аналітичного ток-шоу «Про головне». У студію запрошуватимуть гостей. Це будуть депутати, експерти, представники бізнесу чи активна громадськість. Разом обговорюватимуть загальнодержавні теми, які так чи інакше стосуються і запоріжців. Ми хотіли би, щоб наш глядач, глядач телеканалу Z, був краще обізнаний з тим, що відбувається у Запоріжжі. Краще обізнаний з тим, якою є логіка і мотиви прийняття, наприклад, управлінських рішень. Не лише дізнатися про головне, а й долучитися до дискусії зможе кожен охочий. Шляхом телефонного дзвінка в студію або реакції на ефір у соцмережах. Над якістю картинки та звуку в ефірі працюють режисери. Наголошують, прямий ефір – це завжди складно, але вони готові до непередбачуваних ситуации. Здесь будут представлены эксперты, которые имеют разные точки зрения. Это либо депутаты совершенно противоположных фракций, либо эксперты. Поэтому мы готовы к тому, что могут быть какие-то разногласия. Нам нужно словить, может кто-то там листиками будет кидаться или водой друг друга обливать. В принципе, мы к этому готовы. Загалом у новому сезоні глядачі телеканалу Z побачать три нові програми – «Про головне», «Позивний доброволець» та «Комунальна варта». Новий телевізійний сезон, він весняний, він буде наповнений новими емоціями, новими якимось, може, спогадами, може, якимось планами, перспективами, буде більше інформаційності в нашому телеефірі. Нові проекти стартують на телеканалі Z 5 березня. Того ж числа оновляться випуски новин. Тепер їх стане ще більше. Катерина Філімонович, Владислав Овчаренко, телеканал Z.